Вулиця Козацька в Черкасах таки дочекалася ремонту, правда, вибіркового. Напередодні дорожники тут активно клали асфальт, утім спинилися на півсправі. Сьогодні на Козацькій панував ремонтний штиль. Водії ж наново приловчуються маневрувати, аби втрапити на заасфальтовані шматки вулиці. Коли дорожники сюди повернуться, достеменно невідомо. У мерії Віка новинам розповіли, що цілком заасфальтувати проїжджу частину на Козацькій мають за місяць, а дати раду тротуарам і велосипедним доріжкам до кінця року. Хіба що завадить погода та брак коштів, додали у прес-службі установи. Нагадаю, доремонтувати цю вулицю новоспечені владці Черкас обіцяли спершу в червні, згодом у липні. Затримку щоразу пояснювали недосконалим проєктом.